Привіт усім! Вас вітає розважальний молодіжний тележурнал «Свіжий погляд», який підготували студенти Київського міжнародного університету. В студії з вами Богдан Піленко. Дивіться сьогодні про таке. Музей історії цирку. Цей тиждень в історії. Ебру – мистецтво малювання на воді. Цирк – фокусники, клоуни та гімнасти, легкість і міць, потужність і елементи ілюзіону. Але яка ж історія стоїть за кожним з цих видів циркового мистецтва? Все це знає Кіра Калітовська, яка нещодавно відвідала Київський музей цирку. Цирк є своєрідним містком у країну чудес. І тому він є одним з найпопулярніших видів мистецтв. А зараз ми пропонуємо вам зазирнути за лаштунки цирку і поринути у цю загадкову атмосферу. Походження цирку пов'язане з обрядами, іграми, особливостями побуту і способу життя народу, а також з виникненням нових ремесел і професій, і навіть з основами реклами. Той, хто хоч одного разу відвідав цирк, пам'ятає залізні клітки з левами або іншими хижаками, яких вміло дресирував приборкувач. Так ось, приборкувачі ведуть свій родовід від гладіаторів, що билися на арені з дикими звірами, а також від перших християн-мучеників, що віддавалися в стародавньому Римі на публічне розтерзання левам і тиграм. Зараз знаходять розкопки з якими-то силуетами якихось циркових артистів. Це дуже, складно там определити, але доказують учені, що це саме циркові артисти. Кінний же цирк бере свій початок від античних гонок колісниць, котрі були улюбленою розвагою давніх римлян. Мистецтво канатоходців зародилося в середовищі ремісників, що займались плетінням канатів. Щоб продемонструвати міць свого виробу, майстри натягували канат між двома підставками, ходили і стрибали по ньому. Номери факірів і маніпуляторів відомі з давніх часів і ведуть свій початок від культових обрядів. Цирк у цілому завжди представляв собою найбільш демократичний вид мистецтва. Його популярність пов'язана насамперед з тягою людини до досконалості, до дива, мрії, що веде за межі звичайного життя і відкриває нові можливості. Артисти цирку демонструють силу, спритність, сміливість, недоступні звичайному глядачеві. Друга причина популярності цирку заснована на більш низьких почуттях, тобто бажанні полоскотати нерви, відчути небезпеку, яка чатує циркового артиста. Класична вимога римської черні – хліба та видовищ, латиною – панемент цирчензіс, що в дослівному перекладі означає «хліба і циркових ігор». Однак і сьогодні циркове мистецтво певною мірою експлуатує подібне архаїчне почуття. Недарма в мові побутує стійке словосполучення «смертельний номер», що йде від старої реклами циркових вистав, а предметом гордості багатьох повітряних гімнастів і до сьогодні є робота без страховки, тобто натягнутої сітки. Третя, не менш важлива причина популярності циркового мистецтва криється в злободенності його окремих жанрів, а особливо клоунади. Традиційно блазні привласнювали собі право говорити про найскладніші і найактуальніші проблеми сучасності. При цьому вони мали можливість звертатися практично до будь-яких категорій населення. Після нашої невеличкої екскурсії в минуле циркових жанрів, ми сподіваємося, що ваше подальше перебування у цирку принесе вам ще більше цікавих вражень. Карина Калітовська, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. Цей тиждень в історії відзначився одразу декількома цікавими подіями. Наприклад, в Італії знайшли руїни античного міста Помпеї, а відомий ренесансний поет Петрарка вперше побачив свою кохану Лауру. Детальніше дивіться далі. За спиною кожного великого чоловіка стоїть не менш видатна жінка. За Франческо Петраркою одним із найвеличніших поетів італійського ренесансу стояла чарівна Лаура. Ця жінка не зробила нічого для того, щоб оповити своє ім'я славою. За неї це зробив поет. Це саме їй була присвячена незліченна кількість сонетів, які по сьогоднішній день вважаються вершиною поетичного мистецтва. Про їх стосунки відомо небагато. Достеменним слід вважати лише те, що вони тривали 20 років, що Лаура не могла поєднатися із Франческо і що вона була заміжня. А також те, що за 20 років жінка стала жертвою невідомої хвороби. А ось, чи знала Лаура про кохання до неї поети і чи взагалі вона існувала, а не була плодом Петраркової уяви – це питання не вирішено і до сьогодні. Втім, красиву історію інколи не гріх і прикрасити. Прямуємо далі. Все та сама Італія, але багатьма роками пізніше. А точніше, рік 1748, 6 квітня. Саме цього дня почались розкопки забутого, стертого з пам'яті людей і обличчя землі античного міста під назвою Помпеї. Минулого року нашій знімальній групі пощастило потрапити туди. І хоча минув майже цілий рік, вражень від відрядження не поменшало. Це незабутнє синє небо, чисте море і зловісний сплячий Везувій.
Помпеї – це невеличке містечко, яке знаходиться в підніжжі вулкану Везувій. 2000 років тому життя тут припинилося і наразі поховане під вулканічною лавою. Все тут втілює той жах, який тільки може відчувати людина перед непереборкуваними силами природи. Хмара, незвичайна за своїм розміром і виглядом, здіймалася до неба. І жодне дерево не передавало її форми. Від Везувію розвивались високі язики полум'я. Принаймні так Пліній молодший в одному зі своїх листів описував виверження вулкану 79-го року нової ери. Виверження за два коротких дні стерло з лиця землі чудове римське місто Помпеї. Люди, які звикли до постійних катаклізмів, в тому числі і до землетрусів, підземних поштовхів не злякались. Вони продовжували займатися буденними справами. Коли ж лава почала накривати місто, вони стали бігти і укриватися хто де. Наймотрошніше те, що останки деяких містян знаходяться в саду утікачів на руїнах Помпеї. Їх понівечені тіла навіки застигли в намаганні закрити себе руками від всепоглинаючого жаху. Після цього в області запанувала тиша, а сама назва Помпеї канула в лету. Аж до 6 квітня 1748 року. Ну а на сьогоднішній день близько 25% міста ще не розкопано. Музей Помпеї викликає захоплення. Вражає те, як на диво добре після 2000 років, після несамовитого виверження, збереглися будівлі. Форум, базиліка, храм Ізіди, амфітеатр, великий та малий театри, терми, дороги та вулиці, храм Веспасіана та храм Юпітера, дім Менандра та дім Октавія Квартія, настінні написи, мозаїки, фрески. Всього навіть і не перелічити, бо ж невеличким це місто тільки здається. Гуляючи його вулицями впродовж більше 4 годин, виявляється, що всього і не побачити. Що тут говорити, туди слід неодмінно потрапити, доторкнутися до античного світу, такого не схожого на наш. Поринути в атмосферу останніх днів Помпеї. Але іронія долі заключається в тому, що на виконання поставленої задачі, тобто на мандрівку до цього музею, у людства залишається не так вже й багато часу. Адже Везувій вважається вулканом діючим. І на думку вчених, наступне сильне виверження відбудеться ще до кінця нашого століття. Сонячна Італія. Цього тижня саме вона стала головною героїнею нашої рубрики. Виверження – нерозділене кохання строком у 20 років і розкопки, які нагадали людству про невблаганність часу та норовливість природи. Перед всім цим людина безсила. Анастасія Глуцька, Андрій Сокирко, Київський міжнародний університет. Мистецтво розпису буває різним, але так, щоб полотном була вода, з таким наші журналісти ще не стикалися ніколи. Заінтриговані та зацікавлені, тоді наш наступний сюжет зруйнує всі ваші стереотипи. Як ви вважаєте, чи можливо, що з капель фарби розпустяться квіти, оживуть метелики та море вийде з берегів? Ні? Тоді техніка малюнку на воді Ебро доведе зовсім інше. Це танок фарб, які переплітаються між собою, створюючи неймовірні візерунки. Ебру – це стародавнє мистецтво обробки паперу, яке називають турецьке мармурування. Відомо точно, що зародження цього стилю відбулося на Сході, але де саме – невідомо. Наша знімальна група вирішила дізнатися, як саме відбувається процес створення цих картин. Та чи важко освоїти цю техніку малювання? Я є учеником Фаті Єшиль. Відповідно, він є учеником Алпаслан Бабалу, та зараз найвідоміший ебромайстер, який в Турції отримав награду від правительства за те, що за внесення вклад в розвиття ебру як традиційного турецького мистецтва. А що найголовніше, ебру – це не хвилинне мистецтво. Його можна також з легкістю перенести як на папір, так і на тканину, дерево і навіть камінь. Та ще довго милувати ним своє око. Вода выглядит достаточно обычной. На самом деле вода имеет определенную консистенцию. То есть взять, она достаточно вязкая. Потому что вода готовится из специальной водоросли, которая называется керогенан. Это красная водоросль, которая в принципе в белом порошке. Потом она настаивается в воде несколько дней и получается такая сгущенная консистенция. Краска, которая наносится на поверхность плотной воды, она не тонет. Первое. И еще есть у нас добавка краски, это бычья желчь, которая позволяет краске растекаться на поверхности воды. А ось основне завдання пензлів – вбирати більше фарби і легко віддавати її у вигляді безлічі дрібних крапель. Для цього традиційно використовують волос кінського хвоста. Ручки виготовляються із стебла троянди. Також для виконання малюнка використовується шило. Ними художник обережно рухає фарби поверхнею так, щоб виходили потрібні форми. Ним можна навіть писати портрети. А
А якщо ви хочете отримати лускатий візерунок, використовується гребінь, довжина якого відповідає довжині або ширині вашого піддону. Це в якійсь мірі определенна терапія. Дуже багато мої ученики або люди, які приходять на майстер-клас, вони говорять про те, що коли вони рисують, вони забувають абсолютно обо всьому. Спеціально для нашої знімальної групи була продемонстрована техніка малюнку на воді з підсвіткою. Це ще більше зачаровує та вражає. Також майстриня поділилася з нами ще одною технікою малюнку на воді – подвійне ебру, що представляє собою накладення через певний проміжок часу на вже висохлий малюнок ще одного відтиску. Таким чином, в одній роботі поєднуються два зображення, які просвічуються між собою. І ось такий шедевр було створено за лічені хвилини. Радимо спробувати і вам. Якщо так трапилось і ви не в настрої, тож рушайте сміливо на терапію кольором ебру. Вона нікого не залишить байдужим. Ангеліна Молнова, Вікторія Берест, Дмитро Аліфанов, Київський міжнародний університет. Ну а на сьогодні це все. Я прощаюся з вами до наступного випуску. Свої відгуки та пропозиції надсилайте за емейлом, який ви бачите на своєму екрані. З вами були студенти Київського міжнародного університету та я, Богдан Піленко. Хай вам щастить. До наступних зустрічей.